З початком бойових дій на сході країни волонтери забезпечують бійців найнеобхіднішим, закуповують та збирають обладнання, екіпіровку, продукти та везуть все в зону АТО. Більше року вони допомагали військовим, а тепер і самі шукають допомогу для свого залізного друга. За півроку цей залізний кінь подолав понад 100 тисяч кілометрів та перевіз тисячі кілограмів гуманітарної допомоги. Разом з волонтерами допомагав вижити цивільним та військовим у зоні проведення антитерористичної операції. На ньому доставляли продукти, медикаменти, амуніцію та посилки солдатам у найвіддаленіші та найнебезпечніші райони Буремного Сходу, а також вивозили з-під обстрілів поранених бійців. Але минулого тижня, коли волонтери повертались з бойового відрядження, відмовило серце автомобіля – мотор. Дякуючи небайдужим автівку, декілька сотень кілометрів тягнули на буксирі у Миколаїв. Їздили ми на автомобілі, як би, вправду, дальні точки, проїхали, починаючи від Широкіна, закінчуючи, і прийшлося побувати зимою і навіть в Дебальцево, ребятам допомагати. Ну, в даний момент в крайній командировці автомобіль вже доїхати додому самостійно не змог. Пам'ятає залізний друг усі куточки Сходу, а бійці на блокпостах впізнають його здалеку. Бувалося таке, що ми приїжджали в одне місто, не доїжджає додому, нас розворачували, ми заїжджали в другий город, там загружали провізію і опять вивозили на передову к ребятам. Тобто бувало і настільки це як би так взбодряє такі моменти, коли ти не доїжджаєш додому, тебе дзвонять, ребят, ви де, заїдьте, заберіть, завезіть туди, це треба. Тепер нам потрібна самим допомога. Помогали ми, тепер просимо допомогти нам. Как бы. Ну а там вже ребята чекають, і будемо сьогодні виїжджати вже другим транспортом, просити людей, для того, щоб виручили нас їздити, к ребятам відвести допомогу, то, що ми зібрали. А тепер будемо чекати, коли наша ласточка буде на ногах. Тому що спасла вона немало ребят, та і нас неоднократно. Много було зроблено машини, але вона і вправду заслужує, щоб далі вона приносила добро. На кузові автомобіля зафіксована вся географія неньки України. Близько 200 автографів від бійців з різних куточків – від заходу до сходу. І з побажаннями та вдячністю хлопцям за їх самовідданість. Ребята на ній оставили свої іскрені пожелання, те, що вони, як говориться, бачать в наших приїздах, як воно відражається на їхній душі. Ждемо допомоги. Мотор від аналогічного автомобіля волонтери знайшли на Західній Україні, але придбати його своїм коштом не подужають. За рік поїздок у зону АТО витратили усі заощадження. Хлопці радіють, на їх повідомлення у Фейсбуці відгукнулись перші небайдужі та перерахували 2,5 тисячі гривень. Але це невелика частка тієї суми, яку потрібно знайти. Средства – це 1500 доларів. Звісно, для когось це маленькі гроші, для когось великі, але ми збираємо з міру по нитці, щоб нашу ласточку привести в порядок, тому що єдина проблемка – це Opel Monterey, об'єм 3.1 двигателя, на який дуже трудно знайти двигатель. Автомеханіки, котрі півроку технічно підтримували робочий стан автомобіля, стверджують, готові за 4 дні поставити його на колеса. Але старий мотор відновленню не підлягає. Андрій згадує, минулого року хлопці як могли забезпечували їх на сході. Тепер він допомагає у ремонті. Зараз склалася така ситуація, що у нас своїх ресурсів вже не вистачає на відновлення, тому потрібно фінансування. І чим швидше, тим краще. Що сроки і час завжди все піджимає. Волонтери звертаються до небайдужих жителів Миколаївщини допомогти у зборі коштів, адже на них, як і рік тому, чекають на сході наші земляки. Наталія Ячкалова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.